Всім привіт! Ми продовжуємо ранок вдома і з радістю зустрічаємо в студії гостя. Міністерство цифрової трансформації запускає національну акселераційну програму для українського бізнесу власне. Про що саме йдеться, дізнаємося від керівниці центру «Дія бізнес» у Бучі Анни Страховської. Я зустрічаю. Доброго ранку, будь ласка, приходьте до нас. Добрий день. Маєте гарний вигляд. Вітаю, Маню. Дякую. Сідайте, будь ласочка. Доброго ранку. Добрий ранок. Аню, отож, давайте спочатку розберемося, що взагалі таке ця акселераційна програма? Загалом, давайте розберемо поняття, що таке акселератор. Зазвичай це недовготривала освітня програма, яка має в собі компонент освітній, менторський супровід та фінансову підтримку. Загалом, і наша акселераційна програма, власне, і є такою програмою. Тому ми, як центр підтримки «Дія бізнес», безпосередньо мережа, я представляю один з таких центрів, я є керівницею центру «Дія бізнес» у Бучі. Ми працюємо з підприємцями вже близько 3 років. І кожного дня ми проводимо різні освітні програми, бізнес-івенти, нетворкінги. Загалом будуємо спільноти підприємців і бачимо головні запити, які є у них. І особливо під час війни це все-таки бажання навчатися та необхідність отримання фінансового ресурсу. Тому безпосередньо ці два основні компоненти і лягли в основу нашої акселераційної програми «Власне». Акселераційна програма «Власне» буде реалізовуватися мережею центрів «Дія бізнес». Цей проект підтримано Міністерством цифрової трансформації України, а також державною установою «Офіс з розвитку підприємництва та експорту», а також міжнародною технологічною компанією «Мастеркард» та «Приватбанк». Класно. Так, скажіть, які саме види підтримки є складовими програми? Ну, по-перше, це доступ до освітніх компонентів. Ага. Їх буде 10, де будуть виступати найкращі спікери, українські підприємці з досвідом, відомими брендами. Круто. Також це доступ до менторських супроводів, тому що наш проект буде складатися з 2 частин – онлайн-компоненту та офлайн. Тобто по результатам рейтингового відбору найкращі отримують можливість навчатися в офлайні. Так, офлайн. В офлайні, в 10 центрах України. І будуть мати можливість індивідуального менторського супроводу. Також це доступ до фінансової підтримки, тому що буде визначено 30 переможців, які отримують по 100 тисяч гривень, а також найкращий підприємець отримує 800 тисяч гривень. Скільки? 800. Так. А ви сказали менторську допомогу. Що вона в себе включає? Що ментор як допомагає, як супроводжує? Скільки це триває, ця менторська допомога? Ментор насправді по результатам навчання дає фідбек підприємцю, дає поради і загалом допомагає йому разом з підприємцем розвивати власну справу. До речі, важливо сказати, що ми очікуємо на участь не лише діючих підприємців, а й тих, хто бажає відкрити власну справу, у кого є лише бізнес-ідея і не вистачає знань, або ті, хто є, мають власну справу, хочуть масштабуватися чи стати більш сталими. Тому супровід менторів і цьому буде допомагати. Мені. Хто може отримати фінансову підтримку? Минулого року така підтримка давалася лише жінкам, правильно, які планували відкрити свій бізнес. Цього року ми не обмежуємо лише жінками. Мають участь, можливість прийняти участь і чоловіки в тому числі. Хлопці, всі свої бізнес-ідеї несемо і пропонуємо. Добре. Супер. Скажіть, будь ласка, запитати, з якого числа вже, да, можна? До якого числа приймаються заявки на участь в програмі? Давайте ще проговоримо важливі моменти про те, що, знову ж таки, ми не обмежуємо до участі. Це можуть бути діючі та ті, хто хоче відкрити власну справу, підприємці. Також хочу скористатися можливістю і запросити до нашого проєкту тих людей, які є експертами та менторами, яких є досвід понад
три роки у бізнесі. Або вдалого бізнесу, давайте так. Почнемо. Ні, ну будь-який, я там вже нехай або... ділиться досвідом. Або бізнес-консалтингу. Насправді буде конкурсна основа відбору, і ми загалом плануємо реалізовувати менторський супровід за рахунок менторської спільноти нашої екосистеми «Дія Бізнес», але ми завжди раді відкривати нові імена. Тому, якщо є бажання долучитися до акселератору як учасник чи ментор, заходьте на сайт vlasne.ua.com і реєструйтеся на участь у програмі. Добре, а які бонуси є менторам? Є якісь, можливо, теж заохочення чи ще? Так, звичайно. Ну, загалом ми будуємо спільноту. Тому тут ми говоримо про він-він історію, де кожен може отримати і досвід, і обмін, і контакти, і загалом розвиток власної справи, і загалом розвиток підприємництва в Україні. Прекрасно. І все ж таки, до якого числа приймаються заявки? Заявки приймаються до 24 вересня. Залишилося вже небагато часу. А навчання стартуватиме вже з 4 жовтня. Онлайн-компонент, де ми очікуємо на участь близько 10 тисяч учасників. Вау! Так. І вже по результатам рейтингової основи в офлайн-компонент, як я вже сказала, буде відібрано 1000 підприємців. Тобто в кожному 10 міст по 100 підприємців матимуть можливість отримати менторський супровід. Далі в березні буде проходити фінал Pitch Day, на якому журі буде обирати найкращих. Повторюсь, це буде 30 підприємців, які отримують по 100 тисяч гривень, та фіналіст, найкращий проект або бізнес-ідея, яка отримує 800 тисяч гривень. Це з усієї України? Так. Є ідеї? Прекрасно. Тобто з усіх філій, правильно, відбирають найкращих? Так, вже... І важливо сказати, що результати оцінювання будуть не по вашому попередньому досвіду, а по тому, як ви проходите навчання в акселератор. О, прекрасно. Цікаво. Дякуємо. В етері «Ранку вдома» керівниця Центру «Дія Бізнес» у Бучі Анна Страховська. Дякуємо за роз'яснення і за те, що робите такі програми для наших громадян. Дякую. Я вкотре вас запрошую до участі в цій програмі. Іди вже, йди. У мене є ідея.